полна, все волна, все земное и до дна, и луна из каждого окна. Я знаю, все земное, я знаю, все волна. Хто гучно відкрив літній сезон, той є учасником руху «Пірс» або ж їхнім гостем. Перший концерт найвеселішої і найтеплішої пори року для любителів вечорів «Пірсу» виявився справжнім святом. Головною радістю для музикантів стала навіть неприхильність погоди та масовість усього заходу, а факт того, що їм вдалося залучити до концерту справжній зірковий колектив – гурт «Брутто». Подкупила эту команду только то, что это мероприятие народное, что это мероприятие делают сами жители города без политической подоплеки, без рекламной подоплеки, без желания выпендриться. Просто люди собираются и поют. Это стало основным. Уже вдруге вечори «Пірсу» осяває велика зірка. Першим ризикнув Олег Скрипка, який не тільки підтримав ініціативу, а й погодився зіграти з абсолютно незнайомими йому музикантами. Брутто таку концепцію не ухвалили. Проте пірсівці не образились. Виступати на одній сцені з мегапопулярним гуртом – це вже неабиякий привід для гордості. Ви знаєте, на самом деле, дуже складно музиканту, який ніколи не бачив інших музикантів, артисту, да, який ніколи не бачив інших музикантів, вот так вот приехать вслепую, как скрипка, да, вот он, ну, молодец, он нам поверил. Ну, к сожалению, не все верят в то, что у нас хорошие там музыканты и могут сыграть с ними там в ноль отлично и будет все шикарно. Зірковий гість, звісно, яскравий, але не має на меті засліпити публіку від інших учасників. Окрім вже сталої команди «Пірсу», на сцені, як і завжди, запрошені гості. Одні з них – колектив «Амендемс». З таким составом ми граємо вперше. Це був дебют. Вот. До цього були інші состави, ми грали на подобних площадках. Було діло. Вот. Ощущення класне. Організатори – це наші хороші друзі. Ми всіх знаємо. Дніпропетровськ маленький. Дуже класно. Ще й погода отлична. Думали, зараз як дасть дощ і все. Цей вечір «Пірсу» – наймасштабніший за всю історію проєкту. Планка висока, але далеко не межа. Організатори обіцяють кожного разу дарувати публіці не тільки найкрутіші пісні, але й запрошувати надзвичайно популярних гостей. Тим часом ми спитали у відвідувачів, чи подобається їм формат літньої сцени. Я обожаю летние площадки. Это всегда открытый воздух, солнышко светит и хорошо. Свежий воздух. Атмосфера живая. Атмосфера, ну, людей больше. Ну, приятнее находиться здесь. Згадуючи перші вечори «Пірсу», учасники руху досі не вірять масштабам, до яких вдалося вирости. Кажуть, без підтримки небайдужих людей нічого б не вийшло. Як ми прийшли до такого масштабу і чому ми почали грати, ну, чому йшло музикальне розвиття? Звісно, тут не обійшлося без театру КВНДГУ, які є нашим, ну, ми їх підшепні. Вони абсолютно безплатно, абсолютно, ну, на добровольних началах, допомагають з аранжировками, договарюватися. Договариваться с городской властью, с тем же Борисом Филатовым нас познакомил Евгений Марсович Гендин. То есть, конечно, вот без такой вот синергии, которую там проявляют жители нашего города, там разного, так сказать, разной степени известности, конечно, ничего бы не получилось. Yeah.